14 тонн крові перелито пораненим лише в одній з лікарень Дніпра. Щодня медики проводять майже сотню операцій, рятуючи життя бійцям. І без донорської крові зробити це вкрай важко, кажуть фахівці, адже бійці потрапляють із великою крововтратою. Щоб поповнювати запаси, організували День донора. На ньому побувала і наша знімальна група. У холі медзакладу страшенний гул і натовп. Усі записуються на донацію. В черзі від курсантів, рятувальників і до студентів та викладачів місцевих вишів. Прийшло наших 10 студентів. Вони виявили бажання здати кров для наших військових. Прийшли і військові. Сергій з військового оркестру. Донором став вперше. Кров потрібна не тільки цивільним, так і військовим так само, які могли пострадати під час ракетних обстрілів. Як себе почуваєте? Скільки готові здати? Ну, не все, звісно, а почуваю нормально. Поруч Олена, вона медсестра цієї ж лікарні. Розповідає, щоразу один донор здає кров, бо працює в одному з реанімаційних відділень. Про необхідність крові для порятунку життів знає з особистого досвіду. Моє відділення переливає за місяць близько 80 літрів крові. Моє відділення тільки. І я знаю, яка потреба є в цьому. І не тільки операції. Післяопераційний період теж переливається і кров, і плазма. Це, ну, якби кожен день проводиться переливання крові в відділенні. Хірурги цієї лікарні щодня проводять до 100 операцій, аби врятувати життя військового. Які б золоті руки не були у фахівців, донорська кров відіграє велику роль. Ми з першого дня приймаємо поранених. І наших військових, і цивільних, які постраждали. Вже перелито 14 тонн крові. Для рятування кожного воїна, який поступає до нас, в середньому пішло до 1 літра крові. Але дуже багато таких, яким прийшлося влити до 10 літрів крові, щоб рятувати їх життя. Вже за перші години акції кров здали 60 донорів. Попередньо записалося більше 200 охочих. Медики кажуть, прийматимуть усіх, адже запити від медзакладів надходять щогодини. Головна мета – зібрати як можна більше крові. І неважливо, це рідкісні або ні, тому що кров повинна завжди, навіть не рідкісна. Рідкісна кров, якщо найрідша, вона і треба найменше. От. А от друга плюс, перша плюс також дуже ціниться. Трохи першої групи крові з негативним резус-фактором віддала Мирослава. За час повномасштабного вторгнення вона вже в 10-те стає донором. Якщо хоча б одна краплина моєї крові зможе врятувати чиєсь життя, ми будемо це робити і ми будемо пишатись тим, що у нас є ця можливість, тому наближаємо перемогу разом. Лікарі закликають дніпрян не обмежуватися подібними акціями збору крові, адже потреба у ній існує щодня. З Дніпра Олена Медалюк, Ярослав Засоба, подробиці телеканал «Інтермарафон» і «Єдині новини».